владиками синоптів, архієпіскоп, він до нас часто приїздив, коли ми його запрошували на гості, у нас на святкування. Ну, ось тепер він призначений єпіскопом на Вінницьку кафедру, Вінницькій єпархії. Але я сьогодні очолюю Вінницьку єпархійську кафедру як митрополит церкви автокефальної помісної, ну, а він очолює церкву московську в Вінницькій єпархії. Я думаю, що наші стосунки мають бути добрими, якщо наші священники не будуть накручувати, нагнітати ситуацію, тому що розділення пройшло або ще буде проходити, то залишається точно і конкретно в російській церкві. Тому що вже так сьогодні я маю говорити. Це ми багато років брехали і казали, що ми Українська Православна Церква, Всякого МП, а на сьогоднішній день вона так і є. Є церква українська, і є церква російська в Україні. До речі, завтра має відбутися засідання Верховної Ради, на якій має бути прийнято закон про перейменування. Тобто буде про те, що я кажу. Що буде розділено і сказано. Є українська церква в Дефіпарна, і є в Україні російська церква в Україні.